Мої вітання всім підписникам та гостям мого каналу. Ви на каналі Рослинний світ. Сьогодні я вам розповім, як можна розмножити хризантему різними способами. Хризантеми своїми чарівними яскравими квітами з різним забарвленням та пишними кущами прикрашають наші сади аж до пізньої осені, коли в цей час інші рослини вже давно закінчили своє цвітіння. Тому не дивно, що вони користуються великою популярністю серед квітів. Хризантему можна розмножити насінням, діленням маточного куща та укоріненням живцями. Насіння хризантеми можна висіяти відразу в ґрунт, коли пройдуть весняні заморозки. Це приблизно в середині травня. Спочатку потрібно перекопати та вирівняти ділянку, де ви вирішили посіяти насіння хризантеми. Викопайте лунку приблизно 10 см, полийте теплою водою, покладіть по 3 насінини в лунку та засипте землею. Коли зійшли сіянці, обережно розпушіть землю та приберіть бур'яни. Через 10 днів підживіть сіянці добривом, наприклад, ідеал. А коли рослини підросли до 10 см, то одну рослину залиште, а інші розсадіть в інше місце. Вирощувати хризантему на розсаду потрібно при кімнатній температурі, в неглибоких ящиках із ґрунтосумішчю, що складається із рівних частин. Одна частина листяної землі, одна частина торфу, одна частина піску. Усе це добре між собою перемішайте. Або готовий ґрунт можете купити в квітковому магазині. Далі заповніть ящик землею. Поверх землі розкладіть насіння. Насіння однорічних хризантем потрібно присипати трішки зверху землею, а насіння багаторічних хризантем не потрібно присипати землею, а лише злегка прижміть до землі. Обов'язково оприскайте посіви теплою водою з пульверизатором та накрийте ящик склом. Поставте ящик в тепле та на сонячне місце. Оптимальна температура для поростання насіння повинна бути 22-25 градусів. В подальшому оприскуйте 3 рази в день свої посіви, щоб ґрунт не пересихав, а також час від часу перевертайте скло та на деякий час провітруйте ящик. При появі перших паростків скло приберіть зовсім. Коли в сіянці з'явилися 4 листочка, то їх попікіруйте в окремі пластикові стаканчики. Ґрунт підійде такий же, як і на посів насіння, або можете купити готовий універсальний ґрунт в квітковому магазині. В подальшому поливайте при необхідності та через тиждень підживіть рослину комплексним добривом. Далі, коли ваші рослини підросли та добре вкорінились, то висадіть хризантеми в відкритий ґрунт в середині травня, коли минуть останні весняні заморозки. Хризантеми садіть так, щоб дистанція між ними була 25 см. Після посадки полийте водою, а через 3 дня можете полити розчином корневину, щоб рослина добре корінилась та сформувала кореневу систему розрахунком 1 грам на 1 літр води. Або висадіть хризантеми в кашпо по 3 рослини. Коли рослина добре корінилась, прижилась та підросла, то потрібно зрізати точку росту на 5 см, щоб пішли в ріст бічні пагони. Через 3 тижні зріжте найвищі пагони, які відрізняються від інших. Так у вас получиться кругленький компактний кущик. В подальшому рослині потрібен догляд. Поливайте 3 рази на тиждень та підживлюйте 2 рази на місяць. Добривом, наприклад, агрікола або чистий аркуш. У своєму складі вони мають не тільки азот, калій, фосфор, а також корисні мікроелементи або добривом для хризантем. Засвісти ваша хризантема повинна приблизно в липні. Ділення маточного куща – це найкращий спосіб розмноження хризантем. Маточного куща ділять навесні, коли минуть весняні заморозки. Це приблизно в середині травня. Спочатку потрібно обережно викопати кущ та акуратно відділіть по 3 пагона разом із корінням та посадіть на нове місце, де ви спланували.
Для посадки найкраще підійде сонячне місце. На півтіні або в тіні рослини не будуть так красно та пишно цвісти, як під прямим сонячним променями. Дорослі кущі потрібно ділити через 3 роки, бо ріст та розвиток рослин сильно гальмується та пригнічується через конкурентну боротьбу за виживання між щільно ростущими пагонами старого куща. Квіти стають дрібними, а суцвіття непишним. Виростити живці можна 2 способами – ємкості з водою та відразу в ґрунт. Осінню, коли хризантема повністю відцвіла, то кущ акуратно викопайте, підріжте стебло приблизно на 10 см та посадіть в горщик. Зберігайте при температурі 5-6 градусів. У лютому хризантему помістіть в світле, тепле приміщення. Почніть рясно поливати приблизно 3 рази на тиждень. Головне, щоб не пересихав ґрунт. В подальшому молоді пагони почнуть відростати. На початку березня гострим ножем або ножницями зріжте живець. Довжина живця повинна бути 6-7 см. Зрізайте на 1 см нижче листа. Приберіть зайві листочки, а низ стебла зріжте навкоси. Ось такий живець у вас повинен получитись. Для посадки живців суміш можете приготувати самостійно. 1 частина торфу, 1 частина піску або перліт. А також можете купити готову безземельну суміш. Саме з такою назвою вона продається в квітковому магазині. Далі візьміть ємкість, куди ви будете садити свої живці. Найкраще підійдуть касети або пластикові стаканчики. Заповніть ємкість сумішю, добре трамбуйте та полийте. Потім олівцем зробіть отвір, посадіть живець на 1 см разом з міжвузлям, бо саме від нього будуть відростати корінці. Після посадки обов'язково збризкайте з пульверизатора свої живці. В подальшому збризкуйте живці 3 рази на день, але збризкуйте не тільки одні живці, а й суміш, щоб не пересихав. Живці добре корінюються на світлому підвіконні при температурі 15-18 градусів, і тоді за 2-3 тижні живці пустять корінці, і їх можна буде висадити у відкритий ґрунт або кашпо. Ось такі корінці повинні пустити ваші живці. А також підготовлені живці можете поставити в ємкість з відстояною водою. Для запобігання загнивання стебла в ємкість покладіть 2-3 таблетки активованого вугілля. При необхідності воду міняйте, ємкість обов'язково помийте. Ось такий корінець повинен пустити живець. Можна навіть окорінити хризантему з букета, який був подарований, якщо є бажання зберегти та висадити в сад цей сорт. Візьміть гілочку хризантеми, зріжте низ на 1 см нижче від листа, яка не була занурена у воду під час стояння у вазі. Зріз має бути під кутом 45 градусів. Так само зріжте верх гілочки на сантиметр вище над листом, але під кутом 90 градусів. Знизу гілочки приберіть зайві листочки, залиште пару листочків зверху. Мочіть низ живця в розчин зі стимулятором росту та посадіть в ємкість, який заповнений сумішчю, злегка прижміть до землі або поставте ємкість з водою. Хризантема чудово виглядає на альпійські гірки в поєднанні з іншими рослинами. Наприклад, хризантеми висаджені із декоративною капустою, як гарно та гармонійно доповнюють один одного. На цьому я прощаюся з вами. На все добре, до зустрічі!